Наука – це Україна. Зараз через діамант адміністративного права я розповім вам, як забезпечується публічно наука в Україні. Вищим рівнем абстрактного мислення є наукове мислення. Все, що відрізняє людину від дикої природи, це, зокрема, гуманітарне відношення до ближнього, достатня кількість корисної їжі, зручний одяг, успішний бізнес, правова держава та інші створено виключно завдяки науковим знанням. Наука – це сфера людської діяльності, спрямована на отримання систематизацію законів природи шляхом вироблення нових гіпотез, теорій, винаходів, технологій, законів тощо. Я не тільки стверджую, що без науки людство ніколи би не стало розумним. Я переконливо доводжу, що без належного забезпечення наукових знань людство ніколи не буде існувати вічно чи тривалий час. Хто такий науковець? Наука не здійснюється якійсь безособовій формі. Наукові дослідження здійснюють конкретні вчені у різних галузях – природничих, математичних, інженерних, соціальних, гуманітарних та інших наук. Вчений – це фізична особа, яка проводить фундаментальні та прикладні наукові дослідження і утримує наукові та науково-технічні результати. До наукових працівників відносяться вчені рівня доктор наук, доктора філософії або прийдуть кандидатів наук та магістри, які працюють на професійній основі і здійснюють наукову, науково-технічну, науково-організаційну, науково-педагогічну діяльність та мають відповідну кваліфікацію. В Україні налічується майже 80 тисяч наукових працівників, які безпосередньо здійснюють наукові дослідження, і більше ніж 127 тисяч педагогічних та науково-педагогічних працівників, які поєднують наукову діяльність з освітою. Яка роль вченого у вітчизняному суспільстві? Отже, в Україні більше ніж 207 тисяч наукових працівників, що складає, проте, менше ніж 0,5% від загальної кількості громадян України. Так, ми, науковці, є рідкісним ресурсом, проте ми приносимо дуже багато користі суспільству. Наприклад, колектив вчених під керівництвом професора Олександра Таширова розробили метод прискореної біоремінтації звалищ побутових відходів з отриманням біологічного біопалива. Тим самим ми, науковці, є елітою суспільства. Наприклад, у самій молодій та оновленій Верховній Раді України 25% народних депутатів 9-го скликання є докторами і кандидатами наук. А в попередньому парламенті України їх було більше ніж 40%. Яке основне завдання адміністративного права в науці? Наука – це сфера суспільних відносин, що об'єктивно потребує адміністративно-правового врегулювання. Адже вона не може існувати без державної підтримки та поза громадянським суспільством. Наукова діяльність спрямована у майбутнє. Фундаментальні успішні знання дають свій результат через десятки, сотні, а інколи тисячі років. Наприклад, ми, сучасні вчені, користуємося науковими розробками вчених стародавньої Греції, Сократа, Платона, Аристотеля, які творили свої манускрипти більше ніж 2000 років назад. А прикладні наукові дослідження дають свій позитивний результат через рік чи кілька років. Но знову вони не можуть існувати без забезпечення. Відповідно, наука має підтримуватись державою на основі норм адміністративного права, які встановлюють загальнообов'язкові правила поведінки, що фундаментальні дослідження мають на 100% фінансуватися державою, а прикладні дослідження як державою, так і бізнесом у певній пропорції. Яким є науковий та громадський обов'язок вчених? Науковці мають звітувати перед народом України та давати відповідь на питання, яку користь він отримав, його внуки та діти отримують, від того, що з його податків кошти пішли на науку, а громадянське суспільство має контролювати ці публічні фінанси.
Отже, між державою, науковими працівниками та громадянським суспільством укладається своєрідний суспільний договір, в якому держава має забезпечити належне фінансування наукових досліджень. Науковці мають отримати потрібні для держави, суспільства та кожного громадянина наукові результати. А громадянське суспільство має контролювати як перших, так і других. Державу, щоб кошти виділялися, а вчених, щоб вони ефективно їх використовували і досягали належних наукових результатів. Як здійснюється публічне адміністрування науки в Україні? Вчений самостійно обирає види, напрямки, засоби наукової діяльності відповідності до своїх інтересів, творчих можливостей та загальнолюдських цінностей, а наукові установи є самоврядними. Відповідно, прямого адміністративного управління наукою не здійснюється. Держава зосереджує свою увагу на вищенні державних наукових пріоритетів та фінансовому забезпеченні наукових досліджень. Для цього Верховна Рада України утверджує пріоритетні напрямки розвитку науки і техніки. Вона затверджує розмір витрат на науку. Наприклад, у проєкті бюджету України на 2022 рік заплановано більше ніж 15 мільярдів гривень. Кабінет міністрів України забезпечує розроблення, затвердження та виконання державних цільових наукових і науково-технічних програм. В свою чергу, Міністерство освіти і науки координує діяльність наукових досліджень, забезпечує інтеграцію вітчизняної науки до загальносвітового і європейського світового наукового простору. Також формує тематику державного замовлення щодо наукових досліджень. Україна славиться своїми талановитими і працьовитими вченими. Однак система внутрішнього наукового публічного адміністрування несе на собі відбиток минулої епохи. Зокрема, часто здійснюється фінансування не наукових проєктів, відібраних на прозорих конкурсних засадах, а наукових установ. Крім того, деякі державні наукові установи ще не позбулися надлишкового майна та приміщень. Відповідно, значна частина коштів відволікається на забезпечення не наукових досліджень, а на утримання цього майна. Крім того, треба відзначити, що в Україні фінансування вітчизняної науки здійснюється на рівні 0,36 від валового внутрішнього продукту, що в десятки раз менше законодавчо прописаної норми. Це призводить до того, що українські вчені отримують майже в 10 раз менше коштів потрібних на наукові дослідження, як результат зниження престижності наукової спеціальності. В тому, що молоді, перспективні вчені, які вже відбулися, підписують контракти з іноземними науковими установами і покидають науковий простір України. Що треба змінювати у публічному адмініструванні вітчизняної науки? Перше. Система публічного адміністрування має бути запрограмована не на процес, а на результат. Друге, виділення державних коштів наукові дослідження має здійснюватися виключно через прозорі конкурсні засади. Гроші ходять за дослідження. Методами переконання треба здійснити популяризацію науки. Дали приклад Малої академії наук, якою створено музей науки. Четверте. Публічні кошти, що виділяються на науку, мають пильно контролюватися суб'єктами громадянського суспільства. Коли це вище сказано і по-п'яте буде виконано, тоді загальне фінансування науки має бути приведене до профілю наукового закону, а саме складати не менше, ніж 3% від валового внутрішнього продукту, що в умовах сьогодення склало би 126 мільярдів гривень. Шосте. Пріоритетними напрямками вітчизняної науки має стати гуманітарні теорії щодо протидії руському миру, історичної науки щодо укріплення національної пам'яті, наукових розробок щодо підтримки підприємництва, підтримки вітчизняного ракетобудування та літакобудування, доробки, випробування та сертифікації вітчизняних систем, удосконалення стратегії та військового мистецтва. Сьоме,
це треба здійснити подальшу інтеграцію вітчизняних досліджень в науковий простір Європейського Союзу та північноамериканських країн. Шановні друзі, якщо ви любите адміністративне право, так люблю його я і мої партнери, нажимайте вподобайку і підписуйтесь на наш канал Science and Culture – наука і культура. Дякую всім за увагу.